Друзі, привіт! Сьогодні ліс, виключно Перша світова, це краї Рія. Тут я багато пряг знаходив і сьогодні в мене такий буде пряжний коп, сподіваюся щось знайти, якусь прягу Рія. Можливо, ще щось цікаве. Буду ходити старими дорогами, йти до старого села, ярами, горбами, ну і шукати якісь закладушки. Ріашні і середньовічні. Буду все показувати вам. Весь схил в таких маленьких бліндажах. Бачите? І перший в мене сигнал, ну звісно, крім патронів і гільз. Це ось така штука. Саперка, мабуть. Блін. Саме вона. Саперка. Бачите, ще дерево. Є залишки дерева. Саперка з глини. Не знаю, чи її брати, чи ні. Ну, в принципі, вона ще не розсипається. Візьму. Поки що візьму. Так як це перша ось такого типу знахідка. І що далі скажу? А далі що скажу? Ходжу. Вже ходжу 15 хвилин. І вже якісь сліди їхні є. Це вже добре. Ще викопав стакан із шрапнельника і сигнал номер 3 на цих блінах. Отакий, що копати можна. Це фрукт. Ряшний кугель. Отакий от він. Це ряшний кугель. Щось він дуже дохлий. Мабуть, я його тут і залишу. А може ні. Він і так вже безобідний. Подивлюся. Ну, в будь-якому випадку, можливо, зараз кину. Ось дротик ще є, стерчить ось тут. Кину зараз, зроблю таку закладку, а потім, як буде час і бажання, її заберу. От так от. Знахідки йдуть. Металобрухт, але все ж таки щось трапляється. Спустився в такий яр. Я не шмурдячу, так особливо на блінах. Намагаюся такий шлях подолати. Кілометр так на 10 туди і на 10 назад. Такий яр широкий. І ось такі бліндажі вже великі. В ярі. На схилі яра. І в мене такий монетний сигнальчик і подивіться, що це. Щось біле. Ну, сподіваюся, що це срібло. Мабуть, це ризм. По гурту видно, зараз черкану. Можливо, 15-20 копійок. Ну що ж, дивимося онлайн, як народжується срібельце. От так. Хоп. 20-шка, напевно. А ні. 2 злотих. Я думав, це ризм. А це 2 злотих. Польща. Польща, Ядвіга. Ну, все одно срібло, як то кажуть, тільки вона тут, бачите, коцнута. Шкода. 2 злотих 32-го року. Ну, це вже гарно почалося. Вже є срібло, хоча трохи вбите, але воно є. Зараз пропікаю, можливо, будуть ще монетки. Можливо, кошельочок дуже крутий і великий. Заліз я в такі кущі і тут виявилась купа блінів порія. Я завжди це місце проходив, тому що ходив переважно тут влітку і все заростало. І видно не було. Тут такий клаптик землі, зруба, десь можливо 50 на 50. Ну, завжди його пропускав. Ходжу. Ходити тут дуже важко, тому що, по-перше, все зарощено, а по-друге, ліс цей почистили. І все просто ось так поскидали. І котушкою махнути прямо немає де. От на бруствері знайшов сигнальчик. Це всім відомі кусачки. Оба, бачите, які вони гарні. Відлетіла одна ручка. Ну ладно, то таке. Ось. Вони нікому не потрібні. Ще в такому стані. Але
Факт є факт, щось тут є порія, правда, ходити просто неможливо. Ще знайшов в тих корчах механізм від годинника кишенькового і все. Недалеко звідси, можливо метрів 20-30 внизу, там вже були пряги і всяке добро. Продовжую ходити, в принципі нічого, крім підков, і патронів, і блях немає. Це класика, я не розчаровуюсь, тому що я знав, куди я їду, я знав, що це позиція Рія і що тут є так. От на брустері такого великого бліндажа я знайшов велику саперну лопату Рія. Я не думаю, що це РКК, бо позиція абсолютно ріашні. Ось вона така. Повний комплект, і досить така ще живенька. Буду брати. Це вже друга лопата саперна сьогодні. Сподіваюся, я їх 100 не знайду. Але тоді доведеться десь прикопати їх. Гаразд. Все, ходжу далі. Я шукаю пряги. На сокирах і на пушках. Знайшов на схилі велетенські бліни, я тут ніколи не був. Консервів багато, патрінів, гільз і саперок. Знайшов одну саперку, маленьку Рія, але вона була трішки під верхом і один край вже посипався. Пилка. І ось другу знайшов. Друга в такому бадьорому стані, як бачите. Ось, і я беру. Справді вона така досить бадьора. Бачите, що теж дерево лишилось. Сподіваюся, між саперками буде щось цікаве. Знайшов ще мусорку. Трішки скла, патрони, чуби. 2 чуби. І більше так нічого. Думав, що будуть бутилки, бо недалеко село. Немає ряшників ніяких там бутилок, хіба що скляні свої фляги. Тут була фігура. Тут ще десь в цих краях має бути одна фігура, але я вже не знаю, де вона. Бачите, яка вона. Не знаю, монетки тут особливо і не позбираєш. Позиції не знайду. Буду повертатися назад. Там, де щось було, можливо, ще щось знайду. У мене, здається, друга монетка за сьогодні. Правда, не срібна, а мідна. І мені ж здається, що це 1 копійка Миколки другого. Дивимось. Де ж вона там є? Ось вона. Бачите. Копійочка. Спершу подумав, що якийсь рельєф є. Повірте, що це 1 копійка. Бачите, трішки видно. Така підтерта. Що ж, монетка є монетка. Найкращу монетку на позиціях я знаходив 10 рублів золотих. Потім 20 копійок, 15 копійок, 10 копійок. І мідяки. Що ж, не знаю, можливо і сьогодні 10 рублів знайду. Хоча сумніваюся в цьому, але надіюсь. Знайшов біля бліндажа гарного тильника. Здається, гарно. Такого нормально, дивіться. Я по ньому трішки завалив. І тут трохи. Але такий більш-менш нормальний. Болти взагалі в ідеалі. Таке враження, що вони латунні. Тепер в мене питання. Це типу... Це Манліхер. Я вже давно тильників Манліхера не знаходив. І ось він, тильник Манліхера. Досить класненький. Все, є знахідка. Хороша. Шкода, що ось тут трішечки. Бачите? Такі водяні піхурці є. Але що під тим, так досить нормально. Єдине, що краєчок ось тут. А так взагалі він просто у крутому стані. Все, це вже якась знахідка є, якийсь слід є. Біля нього було
трохи патронів пітерського Манліхера. Хтось вже давно викопав саперку. Ну, класична, наче саперка порія, дохла. Але от я ще не бачив, щоб, як це сказати, ось ці вуха були заклепані, бачите? Ну, вперше таку бачу. Ну, ось тут стандартні, класичні, заводські заклепки. От. Вони трошки загнуті і ось так заклепані. Ну, цікаво. Вперше таку знаходжу. Ну, не я її знайшов. Хтось колись її викопав. Ну гаразд, це він показав вам таку. Я шукаю далі. І цілі, не знаю. Тащити мені їх чи не тащити. Колись ці кусачки, саперки, то це все барахло просто копав і скидав під бруствер і все. А зараз і такого небагато, і все доводиться забирати. Бо ще через рік-два взагалі нічого не залишиться. Такі реалії. Що ж, сьогодні в мене був перший пряжний сигнал. А в результаті це ложка. Ложка зі сплаву якогось, мабуть, щубів її плавали. От. Ряшники любили їх робити. Ну, бо в них ложок не було. І тут ось така ложечка. Правда, не ціла, шкода. Але забираю, звісно, можливо, тут ще щось нацарапано. Часто буває таке. От така от знахідка ще є. Тут кольорові навіть сигнали. Гнила геть. Тут я її і лишу, і покрученого шомпола. От. Мосинського. Я його теж тут лишу. Поки що все. Але є життя. Це вже другий за сьогодні ось такий поламаний штик. От. Ну я його заберу, тому що тут є хомут. Буде на реставрацію. Сподіваюся, він не розсипеться, цей хомут. От. А так, ну антураж. Попередній я знайшов взагалі ось тут обірваний. І без хомута. Зараз постукаю, якщо хомут виживе, то заберу, якщо ні, ну, можливо, камради колись знайдуть і будуть тішитися. Таким от штиком класним. Попалась ще ось така маленька кірка ряшна. От. Звісно, беру її. У мене рюкзак вже більше 20 кг, напевно. Вода, одяг лишній, знахідки. Тому зроблю привальчик і в радіусі 50-100 метрів буду ходити. В мене несподівана мідна монетка, але тут така глина, що ця монетка піде лише на металобрухт. Ну, але дивимось. Крейцер, мабуть, Терезії. Зараз протру. Ну, та. Здається, що це був Айн Крейцер Терезії. Ось такий віночок там є. Точно був він. Був. Я знав, що це пряга. Я ножем її настукав, намацав і все одно я підважив лопатою, а там корінь був. Вона не трісла, але погнулася. Ну, не проблема. А пряга була, бачите, в цьому, в захисному волокні. Отак от, ряшна пряга. Що по стану? По стану така нормальна. Та ні, це не сильно, але могла бути і рівна, якби я був більш уважніший. Так, це залізо якесь.
От, ну і ще біля цієї пряги я знайшов ще одного шарика порія. От, ну я знав, що це пряга. Така собі. Може бути. Нічого особливого. Ну, але пряга. Їхав по пряги. От і маю прягу. І ще одна саперка, я не знаю їх. Більше 10 штук сьогодні знайшов. Це трофейна австрійська. От. Ще одного шарика знайшов. Тут блінів сотні. Сотні блінів, таких малесеньких. От. І під блінами купа саперок. Копали не люди, а копали солдати все ж таки. У мене розряджається телефон, ще 12% є. Я не буду так же часто включатися. Я назбирав шарики, кирка, 3 саперки взяв. Монетка одна срібна, 2 мідних монетки, пряга, рія, тильник від Манліхера, кусачки. В принципі, от і все. Що я сьогодні знайшов. Як бачите, кольору небагато, ну і десь 7-8 кг свинцю і латуні. В принципі, все бачите. От такі тут позиції. Пряг сьогодні небагато, монеток небагато. В основному все залізяче. Я тут більше пряг знайшов, ніж гудзиків, не знаю. Ну, дуже рідко знаходжу ряшні тут гудзички. От, можливо, вони взагалі були дерев'яні чи що, а пряг побільше. Ну і тут класика, звісно. Класика це саперки, класика це кусачки, ще якісь шарики, ефки. Це все класичні знахідки для цього місця. Дивно, що сьогодні не знайшов жодної сокири. Все ж, друзі, якщо вам сподобалося, ставте лайки, коментуйте. І до зустрічі!